Доброго дня. Мене звати Бабічук Ірина. Я є методистом другої категорії лабораторії хіміко-біологічних наук, і паралельно я є головним технологом у українській виробничій компанії «Українські хімічні технології». Хотіла б сьогодні розповісти трішки про Івана Полюя. Це наш український вчений, який відкрив X-промені, і які називають весь світ X-променями. Проте в Радянському Союзі їх називали рентгенівськими. У сучасному світі захист інтелектуальної власності йде передусім. Тобто найдорожча власність, яка тільки є, це інтелектуальна. Тому її патентують в великих компаніях. Центри розробки є найбільш схованими, засекреченими. Більшість документів є неоприлюдненими. Якщо ви хочете в своїх роботах використовувати, наприклад, там якісь там уривки, чи якщо ви хочете використовувати у своїх моделях якісь частини там чужих моделей, ви повинні або вказувати цитування, або звертатися за дозволом до автора. Тому в сучасних реаліях навчилися робити так, щоб захист авторських прав був на першому місці. Але цьому передував дуже значний процес. Зокрема, цьому передувало й те, що могли вчені світові використовувати чужі наробки і видавати їх за свої. Тому сьогодні вашій увазі пропонується історія одного із фундаторів відкриття X-променів. І за допомогою його відкриттів німецький фізик отримав Нобелівську премію. Але почнемо про це по порядку. Іван Полюй входить до пантеону українських вчених, таких, які знають весь світ. Але, на жаль, не зовсім їх знають в Україні. Останнім часом почали повертати імена українських вчених до пантеону слави, але цьому передували важкі роки поневолення України, зокрема, Радянським Союзом. Саме Радянський Союз докладав значних таких зусиль для того, щоб українці і світ не знав про своїх українських саме героїв і не знали української історії, культури, мови. Наприклад, Сергія Корольова, людина, яка запустила Гагаріна в космос, так, за його відправили на заслання на 10 років. До речі, Сергієм Корольовим дуже захоплюється Ілон Маск. Так? Він міг стати лауреатом Нобелівської премії, але знов-таки радянська влада цьому не сприяла. Тому можна тільки уявити, що саме чекало звичайних громадян України, якби їхні таланти насправді шанували. Зараз у нас є нагода загалом дізнатися про усіх визначних вчених України. 2 лютого 2023 року, вже минуло 178 років від дня народження Івана Полюя. Він уродженець села Гримайлова на Тернопільщині, ходив до міської гімназії аж 5 кілометрів. Навчання його дуже цікавило, і дуже йому подобалася та атмосфера, яка панувала у гімназії. В нього було дуже багато знайомих, і серед них брати Барвінські. Пізніше там були такі вчені, як Іван Горбачевський. Так само, ну, тобто в цій гімназії насправді дуже багато було, справді, це був такий осередок української культури. І саме там було засноване перше товариство Іваном Полюєм, Товариство української молоді «Громада». І уже від цього кроку, ще будучи гімназистом і до кінця життя, Іван Полюй завжди знаходив час займатися не тільки освітньою, але й громадською роботою. Він ніколи не скаржився ні на брак часу, ні на несприятливі обставини. Він завжди говорив, що ми збиратимемо те, що посіяли предки наші, так коли збиратимуть наші потомки те, що ми посіємо. І до кінця свого життя він ніколи не зрадив цьому принципу. Тому можна сказати, що однією із його таких найбільш доленосних зустрічей в житті це було знайомство з Пантелеймоном Кулішем. Він познайомився з ним у Відні під час навчання в греко-католицькій духовній семінарії. Хотілося б відійти трішки від слайду і сказати, що чому наші українці змушені були навчатися за кордоном. Тому що навіть у Львівському університеті на той час не було української мови викладання. Там була польська і німецька мова викладання. Там була дуже обмежена кількість і факультетів, і можливостей вчитися. Саме тому більшість з Тернопільської гімназії гімназистів поступало за кордон.
І ще одна подія змінила життя Івана Пуліяна завжди, це лекції з фізики і математики, які він слухав у Віденському університеті. Саме там і він і вирішив, що він хоче займатися фізикою. Його точні науки так захопили, що інше повністю відступило. І навіть тоді, коли його батько Павло Пулюї хотів, щоб його син віддався теології, став релігієзнавцем і прийняв духовний чин, проте Іван Пулюй вирішив, що він хоче бути фізиком. І вже від 1869 року він вражав сучасників своїми відкриттями. І в сфері світла він став взагалі першим відкривачем. Він першим звернув увагу на катодні промені, це електронні пучки світла. Вони склали зараз початок електротехніці, поклали початок електротехніці. І досягнення вченого не пройшло повз німецьку вищу технічну школу в Празі, і завдяки саме своїм відкриттям він переїжджає у 1884 році до чеської столиці. І уже у Празі він прожив практично все своє життя. І там же ж були найбільші його наукові досягнення. В Празькій політехніці, в Празькому політехнічному інституті він викладав фізику, а в 1888-1889 роках він був ректором Празької політехніки. І протягом всього часу він мав, крім викладацької діяльності, ще наукову діяльність. Саме в Празі в 1886 році була винайдена одна з ламп. І за допомогою неї можна було побачити X-промені. На зараз вони відомі, повторюся, як рентгенівські. Проте, якщо у 1886 році Пулю його дослідив, то Конрад Рентген зміг лише наприкінці 1895 році, і то завдяки знов-таки ось цим лампам. Ходять такі, скажімо так, слухи, назвемо це так, тому що дещо не може бути задокументовано, що насправді рентген приходив неодноразово до Пулюя у лабораторію, і вони і обговорювали, і в той момент і подарував Іван Пулюй Конраду Вільяму Конраду Рентгену одну із своїх трубок. В історії науки і техніки це дійсно, таке дуже часто буває, що відкриття робить один дослідник, але світ вважає першовідкривачем іншого. Оскільки Іван Пулюй, хоч і провів фундаментальні дослідження щодо природи і властивостей X-променів, перша його стаття про походження цих променів була подана тільки 13 лютого 1896 року в газеті, в доповіді Віденської академії наук. І тільки незадовго до того Пулюй зробив і публікував кілька якісних фотографій з допомогою X-променів. Вільгельм Конрад Рентген 28 грудня 1895 року опублікував повідомлення про новий тип променів. І там, в принципі, йшлося про це ікс-випромінювання. Саме тому лампа Пулюя, яка й була винайдена за 14 років до цього, і випромінювала ці промені, і Вільгельм Конрад Рентген зміг скористатися цим приладом, проте він не вказав у своїй статті про те, що використовував лампу Пулюя, і саме тому Нобелівська премія надана тільки йому одному. Хоча загалом можна сказати, що Рентген і Пулюй майже одночасно відкрили існування ікс-випромінювання. Також розповідаю, що дізнавшись про те, що авторство X-променів приписали рентгенові, то Пулюй дуже засмутився. І не раз він повторював, що ці рурки мої. Але навіть Альберт Ейнштейн сказав, що якщо ти виходить, що хоча пальма першості належить українському вченому, але не варто сперечатися із країною і вченому, ну, на той час ж Німеччина була, то не варто сперечатися з країною, в якій ти працюєш, якщо країна вирішила, що потрібно надати пальму першості не тобі, а своєму уродженцю. І тому Ейнштейн написав, що не можу вас нічим утішити, що сталося не змінити. Хай залишається при вас сатисфакція, що ви вклали свою частку в епохальне відкриття. І цього немало. А коли на тверезий розум, то все має логіку. Хто стоїть за вами, русинами, яка культура, які акції, прикро вам це слухати, та куди дінешся від своєї долі, а за рентгеном уся Європа. І саме тому надалі усі ті свої винаходи, які Іван Пулюй
знаходив, він відразу намагався писати про них статті, що видно по його подальших публікаціях. На відміну від українського вченого, рентген не розумів, для чого потрібне саме це відкриття. І Пулюй саме першим виявив прояв електропровідності в газах, які зазнали ікс-випромінювання. І він фактично першим був, хто почав використовувати ці промені в медичній діагностиці. Принаймні, він першим зробив світлину всього людського скелету, як видно на фото. Тому рентгенівські апарати справедливо було б іменувати пулюївськими, але, повторюся, весь світ називає їх просто ікс-променями. Загалом же ж Пулюй цікавий як вчений практик. У 1883-1884 роках він працював у австрійському місті Штайрі як консультант та директор фабрики освітлювальних ламп власної конструкції. А в 1890-х роках під його керівництвом було споруджено одну із електростанцій на змінному струмі у Чехії. Ситуація навколо пріоритету відкриття ікс-променя відбилася на представленості українців у світі ще одним шляхом, цього разу вже цілком імперським. Один із учнів рентгена, Іоффе, зайняв високу позицію в радянській науковій ієрархії. І саме він ввів в номенклатуру поняття рентгенівські промені. Єдине, поширювалося це визначення тільки на територію СРСР. На Заході, повторюся знову, тільки ікс-промені. Живучи у Празі, Пулюй завжди думав про Україну. Він кілька разів хотів повернутися додому, але так не склалося, оскільки через свої переконання громадські і політичні в Україні його чекало би заслання. Саме тому він продовжував працю в політехніці в Празі і в 1902 році очолив кафедру електротехніки, де він здобув чимало нагород за освітянську справу та наукові винаходи. Пулюя високо цінували. У 1916 році йому пропонували стати міністром Австрії, але він відмовився. А також він був членом різних наукових товариств. Здавалося, що Пулюй, працюючи в європейських наукових центрах, міг би взагалі забути про своє українське походження, міг би стати таким собі космополітом. Але він залишався свідомим українцем. Такою була і його сім'я. До речі, у нього було 15 дітей. І навчаючись у Тернопільській гімназії, він ходив, повторюсь, до таємного товариства «Громада», воно мало патріотичний характер. У Відні він студіював спочатку у греко-католицькій семінарії, потім в університеті. Став одним із організаторів товариства «Січ», яке об'єднувало українську молодь у австрійській столиці. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Чуєм Ловицьким він брав участь у перекладі Біблії на українську мову, який був опублікований у британським біблійним товариством у 1903 році. Це була дуже значна подія в історії української культури. В усіх мовах переклад Біблії був важливим етапом встановлення національної мови і моментом, який фіксував присутність мови на найвищих полицях світової культури. Метою вченого була освіта свого народу, підтримка і вивчення української мови, літератури і історії. Адже, як казав сам вчений, сила і спасення лежить у нас самих у праці над освітою і добробутом народу. Іван Пулюй був переконаний, що популярну науку і освіту можна нести між широкі маси народу тільки живою рідною мовою, а не чужою. Лінгвістерія і мертвеччина, якою русини запаморочили собі голову, наробили багато шкоди народній просвіті. Треба вже раз покинути чужі мови, а взятись добре до науки своєї. На превеликий жаль, звернення Пулюя тоді до Петербурзької академії наук та до університетських бібліотек у Росії, до відділу у справах друку в Росії, надати можливість видати Біблію українською, не отримали відповіді. І в листі до Державної ради Росії Іван Пулюй знову надіслав своє прохання, при цьому вимагаючи скасувати Емський указ 1876 року і дозволити українською мовою вчити дітей у школах і видавати українські книжки. На це його звернення влада також не відповіла. Пулюй займається активно громадською діяльністю. Він підтримував ідею відкриття Українського університету у Львові, був членом наукового товариства імені Шевченка, публікував статті в підтримку української мови. Завдяки своїм переконанням і тісній співпраці з однодумцями Іван Пулюй і разом з видатним хіміком Іваном Горбачевським створили благодійний фонд для підтримки українських студентів в Австро-Угорщині. На жаль, скажімо так, кінці фонду ми не змогли знайти, оскільки почалася Друга світова війна, і просто фонд перестав існувати. Також Іван Пулюй сформував для себе найголовніше політичне кредо.
Він цілював його протягом усього свого життя. Це найбільше і найважливіше наше бажання, ідея і головна мета наших національних прагнень – це визволена з-під Росії вільна Україна, де не повинно бути жодного пригнобленого і жодного гнобителя, де український народ після довголітнього рабства вестиме нарешті вільне в усіх напрямах національне життя, розвиватиме вільно великі свої духовні здібності і братиме участь у примноженні скарбів культури усього людства. Також він казав, що немає більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою і національну честь та без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю. Цього принципу Іван Полю дотримувався і в особистому житті. Він був змушений фактично провести все своє життя, повторюся, у Відні та Празі. Він та його дружина Катерина спілкувалися українською зі своїми дітьми, тому усі його 15 дітей – до зрілого віку дожило лише шестеро. Це дочка Наталка 1886 року народження, Ольга 1891 року народження, Марія 1894 року народження. Також сини Олександр, Юрій і Павло, які були ще молодшими, тому що три старших дочки, три молодших сини. Решта насправді померло від багатьох хвороб, які на той час були невиліковими. Сам вчений не раз жартома називав свою родину маленькою державою, в якій з радістю виконував роль і міністра освіти, і фінансів, і внутрішніх справ. До його дітей приходили навчати їх української мови спеціально підготовлені для цього приватні вчителі. Вчений прагнув, щоб його нащадки теж зростали українськими патріотами. І здебільшого української мови їх навчали під час літніх місяців. Життя Івана Полюя, це людина самоцвіта, як назвав його Пантелеймон Куліш, обірвалася у Празі 31 січня 1918 року. Повторюся, на рахунок фонду його справу продовжував видатний український вчений Іван Горбачевський, але оскільки той помер у 1944 році, надалі фонд перестав існувати. Поховали Івана Полюя на празькому цвинтарі Мальвазинки, де згодом поруч була похована його дружина Катерина, яка померла 1945 року від старості. Також з нагоди свого 70-ліття, яке Іван Полюй відзначив у Празі в 1915 році, він дякував українській громаді і наголосив, що електротехніка та найновіша і величава наука, на котрої полі і я чимало потрудився, близька і дорога моєму серці, але ще ближче і дорожча наша мова, наша література і доля нашого народу. Нині ім'я вченого має у своїй назві один із закладів вищої освіти – це Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя. Також його іменем названі вулиці у Львові, Києві, Вінниці, Івано-Франківську і Дніпрі. А на честь цього вченого було відкрито в Києві і Відні пам'ятні таблиці. Хотілося б сказати, що до відкриття пам'ятних таблиць, у відкритті пам'ятних таблиць величезну роль відіграв мій науковий керівник Василь Андрійович Шендеровський. Тут Австрія, Відень, 1927 рік, це відкриття меморіальної таблиці на будинку, де мешкав Іван Полюй і Пантелеймон Куліш. Її розташували на висоті вище вікон першого поверху для того, щоб її не обірвали вандали. А ось у Чехії пам'ятна таблиця на будинку, де жив Іван Полюй. Її встановили в 1935 році з ініціативи на кошти членів Товариства українських інженерів. Також ім'ям уродженця Тернопільщини було названо «Малу планету». І треба було зреалізовано ще один із пунктів заходів і вшанування до 175-ї річниці від дня народження видатного фізика із світовим ім'ям. Тобто, як бачимо, постать Івана Полюя надзвичайно мала колосальний вплив на формування наукового світогляду 19-20 століття. Один із його видатних відкриттів дозволяє нам і сьогодні проводити діагностику нашого тіла. І завдяки саме ось цій катодній трубці можна відкривати таємниці природи і проводити наукові дослідження. Нам же варто пам'ятати декілька ключових уроків з його життя. Це завжди бути людиною, дбати про Україну і пам'ятати про захист інтелектуальної власності. Дякую за увагу. Так, дякую, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, є якесь запитання? Можете підключати мікрофони і задавати. А Іван Полюй не був перехований, перепохований? Насправді було бажання його перепоховати. Цим займався мій науковий керівник, знов-таки, щоб перевести його до України, але на даний момент ще ні. Ясно. А то я якраз коло Праги живу.
Зрозуміло, дякую. Хіба ніхто ніколи не намагався оскаржити, ну, рішення стосовно присудження Нобелівської премії саме Конраду Рентгену? Ну, тобто Іван Пулюй там не надсилав їм якихось листів до цієї комісії чи ще чогось подібного? Я розповім трішки загалом, як це все відбувається. Виходить, як, якщо його результати, хоч вони були проведені, але не були опубліковані, так, то по суті ти не можеш сказати, що це мої результати, так? І відповідно, оскільки він, повторюся, свої результати опублікував у 1896 році, а рентген буквально на кілька тижнів раніше, в грудні, ну, це Іван Полюй у лютому 1896, а рентген у грудні 1895. І відповідно через те йому і присуджено ось це. Звичайно, мабуть, через ось ці моменти, які були все-таки виникали, і мені здається, саме через те, що на той момент в Австрії, Австро-Угорщині, Чехії працювало дуже багато українських вчених на таких дуже відповідальних посадах, то саме завдяки тому у нас це рентгенівські промені, а там ікс-промені. І там таки присвоїли, що це таки катодна трубка Полюя. Тобто Нобелівську премію він не зміг доказати, але те, що вона була відкрита з допомогою його трубки, він зміг доказати, тому що це його прилад. Добре, дякую. Можливо, стосовно дітей Полюя, вони були вирощені у такому українському середовищі. Є якась інформація стосовно їх дій, стосовно їх життя, діяльності? Подальшої долі. Так, звичайно, я вам скажу навіть більше, що його старші дочки Катерина і Марія повністю продовжили роботу батька на рахунок української мови. У них такі моменти ще були. Кожних вихідних вони збиралися з українцями, які там жили по сусідству, поруч, влаштовували українські вечори, одягали український національний одяг, співали українських пісень. Ну, повторюсь, тому що із Тернопільської гімназії дуже багато людей вчилося на той час і працювало потім у Відні, у Празі. І це все передавалося, скажімо так, з покоління в покоління. Тобто, мало того, що вони говорили українською мовою, вони і надалі підтримували вихідців із України, допомагали їм влаштуватися за кордоном, і навіть говорили про те, що дуже багато відстоювали права українців на таких, скажімо так, більш міжнародних аренах. А дочки, так, вони повністю пішли в батька, і дуже багато там. Загалом, якщо подивитися першоджерела, ми займаємося саме тим, що дивимося архівні джерела, то свідчення очевидців, там доноси, до речі, щоб ви розуміли, більшість із справ складається, це дуже навіть дивно, коли там відкриваєш папку, вона там така грубезна, і там листаєш донос, насправді на той час. Дуже це було в українському суспільстві та радянська влада, і доносів було дуже багато, і саме там було прописано про те, як дочки Полюя продовжували роботу батька. Дякую. А чи могли б ви розказати про подальші наукові якісь пошуки Івана Полюя після Нобелівської премії, цих, ну, як таких неприємних подій щодо присудження авторства і тому подібного, тому що дана доповідь, вона була здебільшого присвячена діяльності Полюя політичні, тобто прослідковувалися в доповіді акценти на українізації, збереженні національності, таких знову ж таки політичного бачення. Навіть було кредо написане не наукове, якесь, можливо, як науковця, як шукача-дослідника, а саме було прописано політичне кредо. А яке наукове кредо було в Полюя, і які його були подальші пошуки і його подальший розвиток як науковця після там відкриття рентгенівської трубки і дослідів з нею? Чи це було єдине, що він робив? Ну, єдиний напрямок Я наук. трішки поверну презентацію, просто розповім в двох словах. Це те, що, хоча відкриті трубки були ще там в 1886 році, проте скелет був тільки у 1896 році, а далі почалося удосконалення трубок, застосування ось цих променів, де їх можна використати, та потім поляризація газів, потім почалися уже, крім того, як я вже
написала про те, що було, і він очолив кафедру електротехніки, він продовжував свої просто удосконалювати і досліджувати, та, на що ще можуть впливати ось ці промені. Також він збудував ось цю електростанцію. Тобто, насправді, коли в тебе є якесь велике відкриття, надалі ти просто починаєш шукати його практичне застосування, ти починаєш удосконалювати його, так? І, ну, повторюся, там дуже багато почалося про змінний струм, так? Це була перша, в суті, електростанція на змінному струмі, де використовувалися ось ці одні із винаходів полюя. І ось такий ще був момент, якщо подивитися, це апарат для визначення механічного еквіваленту тепла, який, скажімо так, це прототип, який використовується і зараз. І його же ж ось ця катодна трубка, вона була прототипом для того, щоб була сучасна електротехніка, тобто те, що були в старих телевізорах, оці лампові телевізори. Тому насправді це все, скажімо так, дуже пов'язано. Просто на той час, скажімо так, не було таких, не було не стільки приладів, не стільки реактивів, не стільки можливостей, щоб там не було тих маленьких електросхем. Потрібно було це все, скажімо так, робилося молотком і кувалдою, назвам це так грубо, да, потисляски. Тобто це все складалося, це все було дуже кропітке, вони це все скручували, це все займало набагато більше часу, чим займає у нас зараз. І потім потрібно було ще довести, що ти виміряв. Для цього вони доводили кількома способами. Тобто вони виміряли, що це еквівалент тепла. Для того їм треба було спочатку спалити якусь кількість, знати, чого вони спалили, подивитися, чи воно співпадає. Тобто це все дуже затягнутий такий процес. Крім того, Іван Полюй, перш за все, присвятив себе викладанню. І це варто просто на це звертати увагу, тому що це теж займало дуже багато часу, оскільки викладав він не українською мовою, тому що працював він у Празі, викладав він німецькою. Він був поліглотом, він знав кілька мов. Саме тому він так спокійно міг, ну, перекладати свої роботи і писав, його всі статті написані німецькою мовою. Дякую за відповідь. Так, ну якщо, в принципі, запитань більше немає, я тоді Ну, запитаю тоді я ще би тобі. трішки хотіла одне слово розповісти знов-таки про ось цей фонд Горбачевського полюя. Фонд був зроблений як? Хоча насправді у викладачів була не настільки велика зарплатня, але був такий момент, що студенти для того, щоб здати іспити, повинні були платити. Тобто, принцип який, щоб їх допустили до іспиту за те, що тебе приймають іспит. Така була політика на той час в Австрії, так що вони повинні були платити. І з українських студентів, які були досить таки бідними, ці викладачі не брали коштів. А якщо студент ще й хотів вчитися, якщо він старався, якщо він відвідував всі лекції, ходив на всякі там курси додаткові, ці їх стимулювали. Тобто їм давали свого роду таку яку невеличку типу стипендію. І щоб оцю стипендію могли отримати чим побільше студентів, щоб чим побільше українців могли навчатися, то ось ці два викладачі, Горбачевський і Полюй, вони всю свою зарплатню віддавали ось цей фонд. Тобто він лежав у банку, і вони вже розпоряджалися, кому надавати ось ці кошти. І це було дуже важливо, тому що фактично вони від своєї викладацької діяльності не мали нічого. І для того, щоб прокормити своїх сімей, вони мусили шукати альтернативний заробіток, типу працювати ще десь в міністерстві, чи працювати десь там, продавати там, ну, брати участь на таких побудовах електростанцій, чи будь по-іншому, але для того, щоб ось це було. Крім того, вони старалися перекладати німецькі підручники українською, для того, щоб більше студентів, українців, могли розуміти про те, що вони вивчають. І друкували вони ці підручники. Тобто це була насправді дуже така титанічна праця. Ви ще згадували декілька разів про вашого наукового керівника, який Так. займався справами полюя. Мені хотілося б послухати, чим конкретно він займався, може, щось ще. Ви знаєте, мій науковий керівник Василь Андрійович Сендеровський, це, знаєте, така велика людина, насправді людина з великої букви. Мені здається, що от він сам із Чернівецької області заставний. Мені здається, що коли він перший раз почув про Івана Полюя, от, скажімо так, повернути ось це ім'я, це було для нього фактично основним. І
все те, що зараз знає українська спільнота про Івана Полюя, це все повністю його напрацювання. Він зібрав повністю все листування Полюя. Є спеціальна повністю книжка листування Івана Полюя, де можна повністю прослідкувати його як людину. Так? Він переписувався з Барвінським, тобто зі всією українською елітою. Барвінський, Нечуй-Левіцький, Куліш, Горбачевський, жінки дуже, Соломія Грушельницька, вони були знайомі. Тобто, в принципі, такі, що там, якщо почитати це листування, це можна сказати, що це просто вау. Це те, що і там не тільки українською мовою листування, там є листування із багатьма вченими світу, зібране і німецькою мовою. Ну, тобто, насправді, усі статті, і ось цей об'єкт, ця мала планета, це завдяки Василю Андрійовичу так і назвали, це до 175-ї річниці з дня народження Івана Полюя. Тобто, в принципі, який, наскільки людина живе, скажімо так, спогадами про цього українського вченого, що мені здається, що краще, ніж він, ну, ніхто ніколи не розповість про Полюя. Дякую. До речі, Василь Андрійович читав також лекцію, але він загалом про вихідців з України, ну, які клали, зробили якийсь внесок в науці, в громадському якомусь такому, в історичному цьому. Можете, коли в Ютубі заб'єте «День з професором», там виб'є весь перелік відеолекцій, і там можна знайти. До речі, Василя Андрійовича книга є про цих всіх науковців, які або мають коріння українське, або вихідці з України, як, наприклад, Полюй. Тобто, можете цікавитися. Я б хотіла додати, що насправді там є 4 томи «Нехай не гасне світ науки». Це там приблизно по 200 там, сторінок. І ще є дуже велика сторінка вченні України у світовій науці. Там взагалі, мабуть, сторінок під 1000. Тобто, насправді, це дуже такі, ну, насправді, так, майже про всіх українців, які він зміг знайти, там є в книзі. Так, ну і найпопулярніший міф, чи правда, чи міф, що рентген не прийшов особисто на вручення Нобелівської премії? Наскільки я знаю, що таки дійсно не прийшов особисто. Угу. А загалом, ви знаєте, да, чому Нобелівська премія, та, типу, немає, чому її з математики, і загалом звідки взялася Нобелівська премія, так? Так. Нобелівську премію присудили Альфреду Нобелю за винайдення динаміту. Насправді, на той час дуже багато людей гинуло у кар'єрах, тому що для того, щоб добути там камінь, чи породу, чи ще що-небудь, так, побудувати там мости, на той час користувалися нітрогліцерином, так, а він, наскільки ви знаєте, та, в всіх старих фільмах навіть є, якщо десь там навіть стукнулись дві пляшки одна з одної, воно відразу вибухає. Так от, в чому полягав сам динаміт? Це сорт глини кізельгур, це така оранжева глина, як ви знаєте, як динаміт виглядає, просочений ось цим же ж нітрогліцерином. Але саме завдяки тому, що це просто глина як адсорбент, так, то вона для того, щоб їй вибухнути, потрібен уже запал. Саме тому, знов таки, як у фільмах зазвичай показували, там такі довгі шнурочки, так, і можна було здалека підпали, фактично контрольований вибух уже можна було мати. І саме за це йому дали досить таки велику грошову премію. Але потім динаміт почали використовувати у війнах. І тоді Альфред Нобель підійшов до свого вищого керівництва країни і сказав, що я не для того винайшов. Я винайшов для того, щоб ми працювали для миру. А йому сказали, ну ти вже отримав кошти. Тобто не потрібно нічого говорити. Він тоді отримані кошти положив в банк і започаткував Нобелівську премію. Тобто премію за якісь видатні досягнення. Тому є Нобелівська премія миру. Тому що він фактично хотів, щоб усі досягнення людства були тільки для мирних цілей. Ну, а з математики немає, тому що його дружина втекла з математиком. Тоді я зрозуміла. Взагалі багато винаходів в першому своєму задумі були одним, а їх потім переробили на зброю. Хотілося б сказати знов-таки про ядерну бомбу. Так, загалом ось цей водень. Його винайшов знов таки теж український вчений Юрій Костецький. На той час, ну тобто, це якщо українською мовою, якщо не українською. А мій однофамілець? Ну, я не знаю, як там його переклали по-інакшому, тому що може бути знов таки, знаєте, хто
принципи перекладу. І теж точно так само воно було, лише в США. Ну, ось точно така сама ситуація, що хотіли, щоб це був мирний атом. Ось так. Дуже вам дякую. Буду зважати на ваші запитання для того, щоб при підготовці наступних лекцій більш повно висвітлювати, скажімо так, все те, що може вас зацікавити.